12 незаконних мігрантів затримали прикордонники на Сумщині. Група нелегалів зайшла з території Росії. 9 чоловіків і 3 жінки, всі азійської зовнішності і без документів. Затримали їх на пункті пропуску Юнаківка. Куди вони прямували, ще встановлюють. Це вже 6-й такий випадок в цьому районі за останній місяць, повідомили в Держприкордонслужбі. Мігранти часто обирають Україну як транзитний пункт на шляху до країн Євросоюзу.